Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння збучача. Гарантія вашого врожаю. Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння збучача. Гарантія вашого врожаю. Життя і здоров'я людини – головне в нашому житті. Як це реалізовується в одному з центрів Тернопільщини в Козові? І допоможе нам цьому професор Лілія Бабінець, голова Асоціації сімейної медицини Тернопільщини. Сьогодні ми в рамках роботи нашої регіональної професійної асоціації сімейної медицини Тернопільщини перебуваємо в місті Козові. І я з великим задоволенням хочу представити директора центру первинної медико-санітарної допомоги Козівської селищної тепер ради, дорогу мені, не просто шановну, а дорогу Зоряну Миронівну, яку знаю я багато років. От, і тому дуже радісно сюди ми їхали подивитися, що у вас нового, чим ви похвалитеся. Можливо, є якісь і проблеми. Хочу сказати, що Зоряна Миронівна – це наша муза, я завжди кажу. Тому що вона завжди організатор всіх наших і формальних, і неформальних зустрічей з директорами центрів, з активістами асоціації. Завжди в неї легко це виходить. Ще Зоряну Миронівну обожнюю за те, що вона не просто керівник, а вона ще й працюючий лікар. Можна я видам секрет? Лікар невідкладної, екстреної невідкладної допомоги. Це рідко так буває. Це адреналова людина, тому думаю, що все у нас з роботою добре виходить. Наш центр як окрема юридична організація розпочав свою роботу в січні 2014 року. Цього року нам вже буде 10 років. За цей час ми вже тричі пройшли реорганізацію, мінялися власники, мінялися засновники, мінялася назва організації, відкривалися нові амбулаторії, закривалися ФАПи. І на сьогоднішній день у нас працює 7 амбулаторій загальної практики сімейної медицини та 6 ФАПів. В цілому ми обслуговуємо населення трьох громад – Козівська громада, Купчанецька громада і частина Підгороднянської громади. Загалом ми обслуговуємо населення 22 тисячі чоловік. У нас працює 16 сімейних лікарів, 45 чоловік середнього медперсоналу і 21 людина, молодший медичний та інший персонал. Ми маємо заключено договір з Національною службою здоров'я по основних пакетах, які стосуються, власне, первинної медичної допомоги. Ми тісно співпрацюємо з владою, нас чують, нас розуміють, нам допомагають. Ми працюємо з іншими благодійними фондами та організаціями, наприклад, як Міжнародний благодійний фонд ЮНІСЕФ постійно нам надають гуманітарну допомогу. Тісно співпрацюємо із нашими місцевими аграріями. Суть роботи сімейного лікаря полягає в тому, що він повинен бути на зв'язку 24/7. Но ми стараємося виконати цю вимогу. Наші лікарі працюють постійно і в вечірній, позаробочий, нічний час, вихідні дні. Коли треба пацієнту, ми завжди готові вийти на роботу, при потребі брати машину, їхати до пацієнта на дім. Давайте підійдемо до наших лікарів практичних і подивимося, як в них проходить робочий день. Прошу. Особистість лікаря, середнього медичного персоналу та їх гармонійної співпраці забезпечують ефект у веденні пацієнтів з різними проблемами і, відповідно, задоволеність громадян у наданні якісної допомоги. Тішуся тим, що в мене дуже молодий колектив. В мене всі лікарі, медсестри молоді, з ними приємно працювати. Вони, не хочу обідати старших, але вони дуже розумні, вони дуже працюють і дуже талановиті. Тетяна Іванівна Карпій, наш сімейний лікар, працює молода, енергійна, дуже відповідальна, дуже старанна. Обслуговує населення 1800, це в нас її пацієнти розкидані по різних населених пунктах, дає собі раду і тут, і по селах виїжджає.
Працюю на посаді сімейного лікаря більше 10 років, обслуговую як дитяче, так і доросле населення. Займаємося і профілактичною роботою, також ведемо пацієнтів з хронічними захворюваннями, які до нас приходять на спостереження, посилаємо їх на загальноклінічні обстеження, також на обстеження, саме особливо, які згідно нашого наказу 504, це загальний аналіз крові, сечі, холестерин загальний і цукор крові. Вимірюємо в кабінеті, проводимо електрокардіографію також на місці в кабінеті. Стараємося з взаєморозумінням ставитися до наших пацієнтів, бо зараз працюємо в таких умовах, що багато пацієнтів є в нас, в нашому селищі, з внутрішньо переселених територій, окупованих територій. Стараємося максимально надати їм допомогу. Пройшли всі курси по психічному здоров'ю від академії, від Національної служби охорони здоров'я. Багато ведемо пацієнтів з гострою реакцією на стрес, з посттравматичним стресовим розладом. Також працюємо тісно з спеціалістами нашої лікарні, відправляємо по ситуації на консультації до вузьких спеціалістів. Можливості даємо собі раду. Мені треба проходити медогляд, я звернувся за цим, щоб мені виписали направлення на проходження плюорографії і цих аналізів. Могу дякувати, не хворію. Непрофілактично все. Так, просто. Медогляд по направленню по роботі в мене там медогляд проходить. Але добре, що маєте от лікарів під боком, як кажуть. Дуже гарно. Відгуки позитивні. Ми тепер маємо електронний запис пацієнта на прийом. Пацієнти собі планують свій час, як вони можуть, коли їм зручно. Записуються на годину яку, і ми стараємося. Звичайно, що так 100% не виходить вести по запису, бо є у нас такі віддалені пункти, де транспорт, нема сполучення, і люди приїжджають, і ми також їх дивимося. Теж в комп'ютері працюємо по програмі. Можемо щось таке підмінити лікаря, то що вже наші такі обов'язки, вже вивчили програму. Ну і теж спілкуємося з пацієнтами, виходимо, може питаємося, бо хтось позачергово прийшов. Таке даємо допомогу, маніпуляції виконуємо. А от які ваше навантаження по маніпуляціям? Це дуже цікаво. І як ви їх тут в амбулаторії чи на дому надаєте? Є різні маніпуляції, ну такі. Більше тут. Ми робимо тут забір крові на цукор. То зразу пацієнт приходить, лікар назначає, і я зразу роблю. Ми різніше тести на ковід, експрес-тести маємо, на гепатити, на Б і С, на СНІД. Ну так, електрокардіограму. Також в кабінеті робимо. Все робите. На місці трошечка довше, може там, якщо хтось хворий попадається, але обстеження на місці такі. А скажіть випускникам, от зараз 6-му курсу, чи варто обирати от ініціативно професію лікаря загальної практики, сімейного лікаря? Професія лікаря загальної практики сімейної медицини дуже цікава. Ми ведемо дітей від народження, маємо цілі сім'ї. Ми вивчаємо прямо цілу історію їхньої сім'ї. І це дуже нам легко працювати, бо фінансово ви задоволені? Ну, зараз краще задоволені, так. Краще задоволені. Звичайно, що зараз більше, але відколи реформа відбулася в підписанні декларації, коли всі пацієнти обрали свого лікаря, стало набагато краще працювати. Значить, це в нас ще один сімейний лікар, Плюшко Тетяна Вікторівна, теж молода, теж амбіційна, теж дуже відповідальна. І її робота поєднується так, що вона півставки має сільського населення, працює в сільській амбулаторії, на півставки працює в нас при центральній амбулаторії Козівській. Загалом обслуговує 2000 населення. Я працюю в центрі первинно-медичної допомоги в місті Козова, також в амбулаторії сільської медицини в селі Кильне. Обслуговую близько 2000 населення. Робота цікава, завжди треба знаходити підхід до кожного пацієнта, бо тому що кожен пацієнт у нас є індивідуальний, як за характером, так само і відповідно організм по-різному реагує на всякі препарати.
Багато в нас на дільниці зараз є ВПО, військовослужбовців. Намагаємося знаходити максимальний підхід до кожного, щоб всі були задоволені і емоційно, і фізично здорові. Ми звернули увагу, що спокійно в коридорах. Люди, хто є, задоволені і нема натовпу шуму. Як це вам так вдається? Ну, напевно, в цьому і полягає суть реформи, щоб не було черг в коридорах. У нас пацієнти записуються на прийом попередньо, хто через телефон, хто через інтернет, хто по звичайному телефонному зв'язку. І кожній людині визначено день і час, на який людина приходить на прийом. І це дає змогу позбутися тих черг в коридорах. Черг немає, людина приходить на свою годину до свого лікаря і зразу обслуговують. Інша людина вже приходить на свою годину, і через це так ми уникаємо черг. Дуже часто приходиться чути нарікання людей на рівень медичної допомоги, тому приємно слухати позитивні відгуки. Наталя Богданівна дуже хороший лікар. Ну, можна сказати, лікар від Бога. Це людина, яка вислухає тебе, яка тобі порадить, яка не старається всі. Ну, якщо ти, я звертаюся особисто, сьогодні я звернулася з тиском. І вона мене послала, ну, і аналізи, і всіх лікарів таке, що відповідно, просто людина, яка відноситься до пацієнтів з увагою, ну, людина душа. Дуже приємно, що так люди відзиваються. Стараємося зробити все, що можемо тут зробити в себе, що можемо, як треба, десь направити. Ну, ми стараємося працювати як для людей, наша робота для людей. Дуже часто приходжу до свого сімейного лікаря Володимира Івановича Вацлавського. Дуже гарна, чуйна людина, яка кожен раз, коли до нього звертаєшся, він готовий допомогти. Я телефоную будь-коли. Це не має значення, чи це робочий час, чи позаробочий час, чи це вихідний день. Ця людина готова допомогти у будь-яку хвилину. Наші сімейні лікарі насправді найкращі. Також повелося, що якось вважається, що сімейна медицина – жіноча більша сфера. А сьогодні такі теплі слова від пацієнта ми почули на адресу Володимира Івановича. А я його пам'ятаю, добрі такі розумні очі і по конференціях, по наших форматах. Скажіть пару слів. От видно, що і ви, і ваші пацієнти задоволені. От скажіть. Хоча часи зараз важкі, але ми стараємося бути, як то кажуть, на своєму місці, працювати. Як можемо, так допомагаємо нашим пацієнтам. Я не привик до такої кількості компліментів, так що вибачте, може щось і цей, але ну, працюємо так, як працюємо. А село Будилів знаходиться за 20 кілометрів від Козови. Тому постала нагальна проблема забезпечити дане село лікарською медичною допомогою. В 2018 році було розпочато будівництво нової амбулаторії, а сьогодні цей медичний заклад дуже сучасний, оснащений необхідним медичним устаткуванням і працюють в ньому молоді професійні спеціалісти. Сімейний лікар, внутрішньо переміщена особа з Донецька, Анастасія Томашівська і двоє медсестер – молодша медична сестра та водій. Молода докторка, як я казала, у мене колектив завжди весь молодий. Особлива вона тим, що вона сама із Донецької області, навчалася в Донецькому медичному інституті. І коли в 20-му році вона, молода дівча, прийшла до мене, шукала собі місце майбутньої інтернатури, розказала свою історію, що вона з Донецька, що її медичний інститут розформовують, і вона собі вибрала місце для подальшого проходження інтернатури, власне, нас, Західну Україну. У 2018 році почалося будівництво цієї нової амбулаторії по державній програмі. І ця амбулаторія була розрахована на спільне проживання лікаря. Значить, в нас частина закладу – це є амбулаторія, а частина закладу – це є житло сімейного лікаря. І коли Настя звернулася до нас, то я вже наперед бачила і знала, що вона буде жити і буде працювати тут. Вона проходила інтернатуру на базі нашої центральної амбулаторії і вже з 22-го року вона працює тут як сімейний лікар. Її зона обслуговування – це є 7 населених пунктів, 7 сіл. Вона має більше 1000 декларацій. От тут в нас, в Західній Україні, лікар із Східної України завоювала дуже великий авторитет. Її полюбили люди, до неї звертаються пацієнти. Дуже дякую, Зоряні Миронівні, за такі приємні слова. Я дійсно щиро рада, що опинилася на інтернатурі саме в закладі
Зоряни Миронівни під її керівництвом, вона відразу погодилася взяти мене на інтернатуру, хоча ми об'їздили багато медичних закладів і не всі готові були прийняти мене. Але Зоряна Миронівна погодилася, і я почала проходити інтернатуру в Козові, їздила туди, працювала. Моїм, так сказати, наставником був Володимир Іванович. Він такий гарний лікар, дуже чому багато мене навчив. Навчив, як працювати з пацієнтами, як розмовляти з ними, як правильно знаходити такий підхід до них. І потім вже, коли я опинилася на роботі тут, так би мовити, почала свою власну практику, то я дуже багато досвіду взяла з себе саме з тої інтернатури. Ну, що вона не була такою простою, вона була дійсно важливою для мене. І тут же є багато людей, які приходять щодня. І кожен вівторок і четвер ми їздимо по тих всіх населених пунктах, по тих людях, які не можуть самостійно, на жаль, до нас прийти, і старші люди, і люди, які мають інвалідність, і люди, які мають хронічні захворювання в декомпенсованій стадії. Ми до всіх них приїжджаємо. В мене є молода лікарка, легко зійшлася з пацієнтами, взагалі з місцевими жителями, полюбила їх, а ті віддячують її щирою приязню і довірою. Так руйнуються міфи про неприязнь між східняками і західняками. Ще одне підтвердження, що ми єдиний народ, згуртований прагненням до перемоги над ворогом. Є наші пацієнти, які прийшли сьогодні на амбулаторний прийом. Ми намагаємося надати їм всі необхідні послуги, яких вони потребують. Ну і 90% їх потреб ми закриваємо тут, в нашій амбулаторії, що не треба їхати в район чи в місто, тому я вважаю це таким показником досить гарним. А які саме послуги? Довідки, давати ліки, виписувати рецепти на доступні ліки. Ми тут призначаємо обстеження так само, і деякі з них ми можемо виконати в нашій амбулаторії. Це є ЕКГ, це є аналіз крові, це є експрес-тести на різні захворювання. І деякі ліки ми видаємо безкоштовно, які нам надали з гуманітарної допомоги від ЮНІСЕФ. Досить багато ліків від широкого спектру. Ну, майже, в принципі, на кожне популярне захворювання ми можемо тут надати ліки і надати так само невідкладну допомогу. І медикаменти для неї, для невідкладної допомоги, надає нам саме підприємство Зоряна Миронівна, наш заклад, і вони завжди всі є в наявності, завжди в вільному доступі. В нас то все є, і ми нікому ніколи не відмовляємо, а намагаємося завжди допомогти і зробити все так, якби ми зробили для себе. Я тут майже є постійним пацієнтом, так казати. Через те, що я навіть от цього року, в мене такі були, ну, весь час я хворію. Але мені дуже приємно, що коли я приходжу тут, розумієте, тут мене завжди зустрічають такі, насамперед, люди з великої букви, я можу сказати. Насамперед, вони все усміхнені, вони все доброзичливі, вони такі позитивні. І от тільки заходиш сюди, і зразу настрій піднімається. І десь та хвороба пропадає, десь там щось боліло. Але крім того, вони ще підкріплюють це своєю справою. От я весь час, вони весь час ансьєр у мене, я йду, а як там вас справа, чи болить вас, чи тиск вас сьогодні був, чи немає, як вам там ваші руки, як там ноги. Розумієте, тут дуже така атмосфера, приємна атмосфера. І я дуже-дуже задоволена. Надія Дмитрівна, ну то така людина, розумієте, що я тут буду казати, що мої діти виросли при ній, внуки. Тут ніколи, от мої діти ніколи не були в лікарні, в районній лікарні. Через те, що вона завжди старалася надати допомогу. Як і зараз продовжує Анастасія Романівна, у мене внучка хворіє. Вона весь час надає допомогу, весь час пораду дає, весь час розрадить. Вона не є таким, розумієте, вона сказала, робіть то, пийте то і то. Вона так якось так легесенько так підведе, що може ви попробували б. Знаєте, може вам би підійшло. От я весь час собі сама приписала таблетки від тиску і пила. Вона каже, ну, знаєте, ну та добре, що ви п'єте, але краще попробуйте отку принесу. Попробуйте то. Може вам то підійде. І зараз дуже вдячна, розумієте, дуже-дуже вдячна є. Я хворію цукровим діабетом і весь час звертаюся до Анастасії Романівної за електронним рецептом і так само і порадою за тим, які ліки потрібно вживати.
Ось, і завжди так само доброзичливе відношення, гарне до людей. Ну і коли б не звернувся за якоюсь консультацією до наших медсестер, до нашої лікарки, ти завжди її отримаєш і приємно сюди звертатися. Я маю старенького тата, і ну, він вже старенький і не хоче так по лікарнях. А якщо треба, я все підійду, все мені порадять, все мені дадуть ну, пораду, дадуть консультацію, дадуть таблетки, які треба, або порадять, які купити, якщо нема тут. Ну, я знаю, рада, що ми маємо таких лікарів. Отже, сімейний лікар – це головна фігура в системі охорони здоров'я. Дуже багато всяких є розмов на рахунок того, що сімейна медицина потрібна чи не потрібна. Ми переконані, що сімейна медицина потрібна, тому що, власне, сімейний лікар, він стоїть, він є як перше джерело кожної родини, кожної сім'ї. І щоб допомагати людям, насамперед треба любити свою роботу, любити своїх пацієнтів, відповідально ставитися до своїх обов'язків, і тоді все буде добре. Роль сімейного лікаря в житті пацієнта, на мою думку, надзвичайно велика. Сімейний лікар – це не просто сімейний лікар, це людина, яка завжди зможе порадити не тільки в якості лікування якоїсь хвороби або ще чогось. Це людина, до якої треба звертатися. Ну, люди тут звертаються до сімейного лікаря по будь-якому питанню, повірте. Це і психологічна допомога, і лікувальна допомога, і профілактична. Сімейний лікар має бути освічений ну, з усіх боків і має що відповісти на кожне запитання, бо пацієнти шукають відповідь. Вони не знають, що робити. А сімейний лікар – це є той острівець, який завжди підскаже і скерує в правильному шляху і скаже, що підскаже, скаже, що робити, як зробити. І тоді така співпраця, так званий комплаєнс пацієнта з лікарем, то є дуже важлива річ. Треба мати досвід, щоб знайти підхід до людини, щоб людина відкрилася тобі, довірилася тобі. І це так само, це і мистецтво лікування, так би мовити. Я завжди вчу студентів і взагалі людей, з якими я стикаюсь, про те, що коли задають запитання, хто головна фігура в системі охорони здоров'я? Це лікар загальної практики, сімейний лікар. 80%, навіть понад 80%, як сказала Анастасія Романівна, до 90% допомоги надає сімейний лікар. І тому зрозумілим стає, чому от коли Маргарет Тетчер прийшла до влади, вона одна із самих успішних лідерів світу, яка вивела Британію, ну, самий передові да, країни, вона зразу призначила статус державного службовця сімейному лікарю. І це дуже важливо. Це державницька справа, реально сімейна медицина, які є не просто надавач там, діагностичних, лікувальних, профілактичних послуг, а він – це менеджер. Тому що це людина, яка забезпечує якісний раціональний маршрут пацієнта. От куди його? Або в невідкладну, або в реабілітацію, або на госпітальну ланку. І максимально сам намагається взяти на себе багато, щоб людина отримала всі послуги отут максимально наближено. І дуже тут показово в Будилові це поставлено. І дуже важливо, що це державний заклад, що держава вложила це, зробила і таку класну і матеріальне забезпечення. Державницький підхід у керівника – це абсолютно точно, це не компліментарно, тому що молоддю оточила себе Зоряна Миронівна, це дуже показово, це говорить, що це лідер, який не боїться конкуренції, який рухається вперед, думає про майбутнє і реально про пацієнта. А Анастасія Романівна – це та така молода людина, яка якраз показує, що от яка людина має бути молода, потужна, впевнена в собі і точно яка буде мати плани на майбутнє, правда? Звичайно, і це серйозне. Так. І вони українські. Так. Вони українські державницькі. Це здорово. Ми працюємо для людей і з людьми, і наш таке гасло надати, зробити все, що можливо, все, що в наших силах, ми завжди це робимо, завжди. Сьогодні тут гордо перебувати, і дуже важливий момент, що тут працює саме регламент сімейна медицина, а не просто загальна практика. Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння збучача, гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедро-щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай все у вас буде добре. Слава Україні, героям слава! Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння збучача. Гарантія вашого врожаю.